Чи дозволено водієві зеленого автомобіля зупинитися в цьому місці без необхідності посадки або висадки пасажирів, якщо не вимагається правилами дорожнього руху? У нас є зупинка біля трамвайних колій, які розташовані з правого боку проїжджої частини. Зупинка на трамвайних коліях, які розташовані біля правого боку проїжджої частини, не заборонена у тому випадку, якщо це потрібно для виконання правил дорожнього руху, для надання переваги в русі або висадки пасажирів. В цьому випадку, коли з якоюсь іншою метою, така зупинка буде заборонятися.